Доброго дня всім, мені звично цей мікрофон. Я на залі всі вам поспівав, але я всю ніч не спав, і мої співголос не працює. Я чомусь, оскільки мої батьки в від'їзді, вперше насмілився жити не вдома, в готелі, зробив стратегічну помилку. Людей в Україні місті мені це не пробачить, а всі ніч майже не спав. Може, просто тому, що хвилювався. Для мене велика честь тут сьогодні стояти на цій сцені. Я на багатьох сценах стояв, але ця сцена особлива. Я не дуже добре, але все пізнав особисто Сашка і пам'ятаю, яка він була світла і інтелектуально широка людина. Мені особисто в моєму житті дуже часто не вистачає сьогодні саме таких людей. Моя лекція, чи тема моєї лекції, не буде дуже зв'язана з журналістикою, але я би хотів... Я маю штурний інтерес. Я розумію, що стільки багато людей, які є ретрансляторами будь-яких ідей сьогодні, що я хотів би звернутися через вас, журналістів, до ширшої аудиторії, можливо, до політиків, можливо, до всіх громадян України, і запропонувати вам подумати про наступне. Ми вже 25 років будуємо державу Україна. Але вже 25 років сперечаємося, що таке Україна, взагалі, хто такий українець. От як в 21 сторіччі означити це поняття? Хтось скаже, ну це очевидно, той, хто ідентифікує себе українцем, то є право має називатися українцем. Добре, але якщо інші не хочуть тебе таким ідентифікувати, не признають тебе таким. Якщо ти не народився тут, або маєш інший паспорт, або говориш з акцентом, чи з акцентом співаєш українську пісню на голосі країни, маючи при цьому темну шкіру, але робиш це щиро. Ці люди, хто визначає, хто з нас українець, хто ні. От вірменин Сергій Мігоян чи білорус Михайло Жизневський, вони були українцями, і вони можуть називатися українцями. І хто більше українців, вони чи ті, хто голосував в Донецьку на референдумі, маючи при цьому стовідсоткову українську кров. Щоб відповісти на це питання легко і без суперечок, нам насправді просто потрібно фундаментально змінити парадигму сприйняття того, що таке наша держава. І вперше за 25 років відповісти собі, яку державу ми хочемо мати, хто її будує і для кого її будує. Оці три ключові питання. Яка держава, хто її має будувати і для кого. Мій ключовий посил сьогоднішньої лекції полягає в наступному. Нам потрібно перестати будувати державу, засновану на кровному патріотизмі, а потрібно почати будувати державу, засновану на конституційному патріотизмі. Неспільне минуле походження, кров чи подібність зовнішня має об'єднувати нас, а спільні цінності, спосіб життя, правила гри, в кінці кінців конституція, які роблять наше життя комфортним саме на цій території, в цій спільноті, в цей час і для наших дітей в майбутньому, ось, на мою думку, ключ до успіху. Хтось запитає, а в чому ж проблема, хіба ми так не робимо? Насправді ні. Ми до сих пір живемо в парадигмі, про яку мріяли, можливо, наші предки або люди, які хотіли будувати українську державу після 19-го на початку 20-го сторіччя, на зламі епох, коли розвалювалися великі імперії і коли всі маленькі європейські і не тільки європейські народи відчували свою ідентичність, готуючись виключно навколо своєї мови, культури або спільної історії. Це було легко, таким чином було легко зруйнувати, протистояти за великим політичним імперіям – російський, габсбурзький, німецький і так далі. Тоді це спрацювало, тому що світ був закритий, і тоді це був єдиний спосіб об'єднатися. Як об'єднатися проти великого ворога? Знайти когось, сусіда, який такий самий, як ти. Мені здається, що в 21-му сторіччі ця ідея вже не працює, тим більше з такою державою, як Україна. Україна, яку часто порівнюють з Польщею, далеко не Польща. Ми ніколи не мали однорідної національної картинки по всій території. Ми ніколи не говорили тільки однією мовою. Ми ніколи не мали великої довгої історії державності. Так, ми є законно і спадкоємець гарної історії, починаючи з Київської Росії і далі. Але насправді ми маємо усвідомлювати, що держава, яка створена в 91-му році, була створена під впливом не наших суб'єктивних, певних історичних об'єктивних обставин і не є абсолютно природнім утворенням. Вона була зшита з різних кусочків різних країн, різних частин людей, які ідентифікували себе українцями, які мали різну історію, різну
бачення історії, різне бачення майбутнього, різне походження, в кінці кінців різну мову, і деколи навіть ходили в різні церкви. Коли ми хочемо сьогодні сказати, що ж таке нація, нам потрібно перестати думати про речі, які роз'єднують, не тільки тому, що вони стають приводом політичних спекуляцій, а тому, що така система буде нестійкою. Вона рано чи пізно буде хитатися, якщо не буде певних стопів, які тримають. Трошки до історії. Спочатку до, скажімо, історії релігії або до міфології. Мойсей, коли виводив євреїв з єгипетського рабства і водив їх 40 років по пустелі, він робив це для того, щоб в кінці кінців прийти до гори Сінай і там отримати від Бога заповіді, 10 заповідей, які ми всі знаємо з Біблії. Насправді це й була конституція єврейського народу на майбутнє. І саме так, з новою конституцією, з новими правилами гри, а не просто з минулим спільним, абсолютно ідучи тільки вперед і не пам'ятаючи про рабство минулого, вони почали будувати свою нову історію. Згадаємо тут, маю честь, мені прийшла на думку, не мав цього прикладу, але прийшла на думку, побачивши мого друга посла Америки Джеррі Пайна, згадаємо історію Сполучених Штатів. Коли в 18 сторіччі батьки-засновники Сполучених Штатів будували країну, вони не спирались на спільне походження, вони не спирались ні на що, крім принципів. Ці принципи вони взяли просто в книжках і в своїх мріях. Вони читали Лока, Монтескє, вони читали Гоббса, вони читали з Аристотеля і Платона. І вони хотіли збудувати ідеальну державу, в якій всім людям було б комфортно жити. Так їм було легко, бо вони створювали її з нуля. Але вони робили державу мрії і державу майбутнього, не оглядаючись на речі, які тримали їх, як кайданами минулого. Наш час, відносно наш час, закінчення Другої світової війни, німецький рейх, на щастя, переможений. Але що буде німцям? Країні, яка так багато років, нація, яка так багато років була привчена до того, що вони найсильніші і найкращі на землі, і тут вони переможені і розділені на дві країни. Конрад Аденауер, перший прем'єр-міністр Західної Німеччини, запропонував нову ідею. Коли в німців стався брак ідентичності, вони запитували себе, ну ми хто? Ми німці? А ці люди, які живуть в Східній Німеччині, вони теж німці, але ж вони якісь інші німці виходять. І вони ніяк не могли зрозуміти спочатку, що ж тепер, хто ж вони такі. І Аденауер запропонував цю ідею, коли він сказав, так, ми говоримо німецькою мовою, так, у нас спільна культура, але не це нас сьогодні об'єднує. Бо є інші люди, які говорять німецькою мовою, але які мають інакші принципи сьогодні. Ми маємо об'єднатися навколо принципів. І там зрозумілі нам сьогодні те, що ми називаємо загальноєвропейські принципи вільного суспільства, вільного ринку, свободи і демократії. Саме так, на принципах конституційного патріотизму збудувалася Західна Німеччина, яка потім в результаті успішно об'єдналася зі Східною Німеччиною. Коли помер Франко, Іспанії, який дуже цікаво створив перехід влади, він фактично дуже довго керував Іспанією як диктатор, а потім віддав владу. І нібито знову відновили монархію. Але насправді почали керувати інші політики. І вони теж мали брак ідентичності, тому що Іспанія – це не була просто моноетнічна країна. Це нам здається звідси здалеку, що Іспанія – це просто Іспанія. Там стільки різних культур, народів, мов, що якщо б вони почали знову говорити про велику кастильську Іспанію, то я думаю, що вони б не прожили багато, вони б навіть до сьогоднішнього дня так успішно і незважаючи на певні проблеми, які там все одно існують, але тим не менше було б все багато гірше. Конституційний патріотизм працює там, де є неодноліття середовище, різна історія, і де потрібно об'єднувати людей навколо певних фундаментальних принципів, які, можливо, здаються тривіальними, але насправді об'єднують націю сильніше, ніж будь-що інше. Ну, згодьтеся, легко будь-якому політику, чи всередині, чи особливо ззовні, як це вони вже робили 25 років, розділити нас за принципом, якою мовою ми говоримо, чи в церкву ми ходимо. Але скажіть, кому, хто розділить нас, чи легко розділити націю за принципом, хто за чесний суд, чи хто проти чесного суду?
Або хто за свободу слова і свободу преси, чи хто проти свободи слова і свободи преси. Багато знайдеться людей, які будуть казати особисто, я виступаю проти, це неправильно, несправедливо. Дуже складно роз'єднати суспільство, яке побудовано на прагматичних, але насправді, точніше, на ідеалістичних, але насправді прагматичних і дуже ефективних, комфортних принципах для життя. Моя ідея в тому, що українським політикам і взагалі всім нам, і вам, журналістам, потрібно замислитись над тим, що Україну потрібно в 21 сторіччі, ми можемо збудувати як відкликальну державу, так, маючи своє коріння, маючи свою українську, славянську ідентичність, але засновані на абсолютно чітких, зрозумілих принципах, на правилах гри, які всім нам, абсолютно всім українцям, притаманні, незалежно від того, якою мовою ми говоримо, в яку церкву ми ходимо, в якій частині України ми народилися. Коли житель села Харківської області, недалеко від кордону з Білгородською областю, буде відчувати ментально, інтелектуально і соціально свою близькість з жителем прикордонного району Львівського села з Польщею більшою, ніж через кордон зі своїм сусідом, це буде означати, що ми збудували політичну націю. Незалежно від того, якою мовою вони говорять, чи ходять гості вони через кордон один до одного, і чи дружать вони, це теж важливо. Я би хотів сказати, що є певні нюанси, і я думаю, що хтось з вас може мені заперечити. Чи це не виглядає як просто такий ліберальний космополітизм, який повністю перекреслює історію, минуле і самобутність? Ні, абсолютно ні. Конституційний патріотизм і космополітизм – це абсолютно дві різні речі. Я вважаю, що українська нація має мати свою ідентичність, вона має її, вона мусить її плекати, культивувати і підтримувати. Але першочергові речі перед тим, як ця ідентичність має бути виведена в певний, ну, на певний от, зрозумілий порядок денний, ми повинні звернутися до ще більш фундаментальних речей. В якому суспільстві ми живемо? Як збудувати справедливість? Як зробити так, щоб кожному з нас було комфортно саме в цьому середовищі? Як зробити так, щоб ми пишалися своїм способом життя і наші діти не хотіли їхати звідси? Ці речі не досягаються просто тим, що ви кожного дня будете піднімати прапор, співати гімн. Ці речі досягаються кропіткою, тяжкою роботою і боротьбою за прості, але дуже важливі принципи. Один закон для всіх. Чесні суди, відсутність корупції, свобода слова, абсолютна свобода економічної дії, чіткі виконання кожного громадянина обов'язків, не тільки вимагати від держави, щоб вона щось робила тобі, але, наприклад, завжди платити податки або завжди не давати хабарів. Тобто ці речі, які ти береш на себе як відповідальність, і таким чином створюєш свою країну по краплині сам. І далі дуже важливий момент. Особливо недавно ми побачили, як різко ідентичність і патріотизм стають в пригоді, коли починається зовнішня агресія, коли події, які сталися на Сході, як вони оголили, хто є хто. І в певній недавній приватній дискусії на цю тему я мав таке питання. Можливо, Святослав, ти правий, але тобі не здається, що коли сталася зовнішня загроза, саме от люди, які мають всередині виховані на принципах такого класичного націоналізму, кровного націоналізму, саме вони вперше в зброї в руках готові були йти і захищати свою країну. Так, це правда. Тому що вони мали хоча б якісь принципи. Тому що інші, про які я говорю, їх не існує. Вони не скультивовані в країні. Але повірте, якщо би люди йшли захищати не тільки свою мову, не тільки свою культуру, не тільки свою ідентичність, але й спосіб життя, правила гри, мораль і конституцію, якою вони пишаються, черги воєнкомати були б втричі більші. Я в цьому абсолютно впевнений. І наше завдання, я абсолютно в цьому переконаний, наше завдання нарешті почати будувати країну, засновану на принципах справедливості і комфортного життя. Давайте не думати, не існувати в парадигмі 19 сторіччя. Так, тоді той, хто свій, той і був другом. Сьогодні не може бути свій і чужий за походженням, чи не може бути свій і чужий за паспортом, чи не може бути свій і чужий за мовою. Свій, якщо він сповідує сьогодні самі принципи,
свій, якщо він готовий в цій країні будувати те майбутнє, яке ти вважаєш для себе, для своїх дітей ідеальне, і свій – це той, хто стоїть поруч з тобою, коли захищає це майбутнє, а інший – не свій. От такий свій чужий, для мене зрозуміло, така розділення. А всі інші розділення, вони роблять настільки слабшим. І я, ну, більше ніж впевнений, що якщо ми не перестанемо, якщо ми не змінимо цю повістку дня, якщо ми не станемо думати про Україну, як про країну, в якій ми маємо збудувати, ну, певний, називаємо так, ідеальний світ для себе і для наших дітей, а будемо все по-старому, по-містечковому думати про минуле, про наші заслуги, про те, хто звідки, хто кращий, хто гірший, ми довго не проживемо як країну. Я так думаю. І останнє. Мені нагадує, знаєте, всі, особливо в старших людей, і в нас вдома, в кожного, мабуть, в дитинстві, пам'ятаєте, у всіх вітальнях завжди стояли такі серванти, в яких в сервантах чомусь під склом стояв посуд. Цей посуд завжди виставляли тільки коли приходили в гості, ніхто з нього не їв, а їли звичайного такого вже старого посуду кожного дня, але це був певний символ, який не можна було рухати. Коли я питав своїй бабусі, навіщо воно тут стоїть, вона мені казала, так треба, так у людей так прийнято. От давайте перестанемо дивитися на нашу країну, як на вітальню, з сервантом, в якому стоїть цей посуд. Давайте витягнемо звідти цей посуд. Давайте змінимо меблі, поставимо практичні меблі, а самі візьмемо цей найкращий посуд і будемо їсти з нього самі кожного дня, бо ми цього заслуговуємо. І давайте думати про ту квартиру або той дім, який ми будуємо. Не про дім, якому нам ми боїмося викинути будь-яку зайву річ, тільки тому, що вона нагадує нас про щось. Найголовнішу пам'ять ми все одно ніколи не викинемо. Це в нашому генокоді. Це захищено нашим, ну, я би сказав, інстинктом самозбереження. З цим все буде добре. Але майбутнє сьогодні значно важливіше для нас. Майбутнє. Тому що захищати своїх дітей або створене своїми руками значно... Це те, що ви будете захищати значно швидше і ефективніше, ніж будь-що, що дісталось вам в ваших спадок. Навіть якщо це дісталось в спадок від ваших батьків. Тому що створено своїми руками, це є найбільше щастя, за яке ми тримаємося, яке ми ніколи нікому не хочемо віддати. Оцей клей, цей цемент, оці правила гри, ця конституція, цей спосіб життя – це те, що має об'єднати нас. А це глинами має залишатись наша національна ідентичність, яка від нас нікуди не дінеться. Я дякую вам за те, що послухали. Сподіваюсь, що з цього вам припаде до душі.